6 вересня православна церква згадує пам'ять святого рівноапостольного Косьми Етолійського, перенесення мощей святителя Петра, митрополита Київського, Московського і всієї Русі чудотворця та священномученика Євтихія. Святий Косьма народився в 1714 році в грецькій місцевості Етолії. Прагнучи отримати хорошу духовну освіту, він прийшов на Святу Гору Афон у Ватопецьке училище, після закінчення якого прийняв чернечий постриг і залишився на Афоні. Прагнення направити на шлях спасіння і зміцнити у вірі своїх братів-християн спонукало святого Косьму випросити благословення духівників піти до Константинополя. Там, отримавши письмовий дозвіл у патріарха, він став проповідувати Євангеліє спочатку в церквах Константинополя й навколишніх селищ, а згодом у придунайських князівствах та інших віддалених місцях. Його проста і лагідна проповідь, сповнена благодаті Святого Духа, приносила християнам духовну користь. За його повчанням в селах відкривалися церковні училища, будувалися храми. Наділений даром пророцтва, святий Косьма передбачив появу телефону, літаків і повітряних бомбардувань. 25-літній період апостольського служіння святого Косьми завершився мученицькою смертю у Албанії, де за наклепами іудеїв він був відданий туркам і задушений. Тіло його було кинуто до річки, однак через 3 доби християни віднайшли ці святі мощі і з шаною поховали їх. Святитель Петро народився на Волині, в родині побожних батьків. У 12 років майбутній святитель пішов до монастиря. На той час він успішно вивчив книжкові науки і з особливою ревністю став виконувати монастирські послухи. За доброчесне подвижницьке життя ігумен обителі висвятив ченця Петра в сан ієромонаха. Бажаючи жити в усамітненні, він залишив свої обителі і пішов жити відлюдником на березі річки Рать. Згодом і там знайшла його людська слава. До святого Петра звідусіль йшли люди, щоб почути духовні настанови. Приїздив до нього і галицький князь Юрій Львович. В той час київські митрополити проживали у місті Володимир, оскільки Київ був зруйнованим. Після смерті митрополита Максима, великий князь Володимирський Михаїл Тверський направив до патріарха Константинопольського свого сподвижника і однодумця ігумена Герондія з проханням про висвячення його на Руську митрополію. За порадою галицького князя Юрія, ігумен Петро також відправився до Константинопольського патріарха для прийняття святительської кафедри. Патріарх Константинопольський Афанасій, діючи згідно промислу Божого, звів на Руську митрополію Петра, передавши йому святительське облачення, жезл і ікону, привезені Геронтієм. Після повернення в 1308 році на Русь, яка страждала під татарським ярмом, святителю Петру часто доводилося міняти місця свого перебування. Лише рік він перебував у Києві, а потім переїхав до Володимира. У цей період особливо важливими були труди і турботи святителя про укріплення в державі істинної віри і духовності. У 1325 році святитель Петро на прохання великого князя Івана Даниловича Калити переніс митрополичу кафедру з Володимира до Москви. Він пророче передбачив звільнення від татарського ярма. З його благословення в Московському Кремлі в серпні 1326 року було закладено собор на честь Успіння Пресвятої Богородиці. Того ж року святитель відійшов до Бога і був похований у приготованій ним самим гробниці в стіні Успенського собору. Мощі святителя і понині зберігаються у цьому соборі нетлінними. Священномученик Євтихій, учень святих апостолів Іоанна Богослова та Павла, жив наприкінці 1 століття. Хоча святий Євтихій і не зарахований до ліку 70 апостолів, однак отримав найменування апостола за свою працю разом зі старшими апостолами, якими він був поставлений єпископом. Почувши проповідь про Христа, святий Євтихій спочатку став учнем апостола Іоанна Богослова, а потім, зустрівшись з апостолом Павлом, проповідував разом з ним в різних країнах. Святому Євтихію довелося зазнати багато страждань. Його морили голодом, стругали тіло залізом, кидали у вогонь і віддавали на поталу звірам. Свій подвиг священномученик Євтихій закінчив у рідному місті, де був усічений мечем на початку 2 століття.